Щирі вітання! Інформаційний випуск «Підсумки тижня» в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Іванна Осташук. Говоримо про основні події за тиждень, що минув. Громади в час війни, оперативні рішення, стратегічні цілі. Під такою назвою в селі Підгір'я Богородчанської громади відбулася дискусійна платформа Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України. На засіданні підняли ряд важливих питань. Це, зокрема, інформаційна безпека, права людини, роль громад у формуванні та реалізації стратегії регіонального розвитку. Спікерами останньої платформи виступили голови Надвірнянської та Пасічнянської територіальних громад. З засідання АМУ повернулися і наші журналісти. Розставити правильні пріоритети та напрацювати стратегію органів місцевого самоврядування Прикарпаття – основна ціль чергового засідання Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України. У час кровопролитної війни українці шукають сьогодні відповіді на проблемні питання, які вже виникнуть завтра. Всі без виключення територіальні громади змінили свої пріоритети і рухаються в більшій своїй мірі, використовуючи всі свої ресурси, які є наявні, людські і фінансові, на допомогу військовим, змінюючи свої стратегії і пріоритети. Тому наш захід, в першу чергу, покликаний зібрати всіх стейкхолдерів, всіх людей, які працюють в цьому напрямку, для того, щоб більш тісніше навести комунікацію, а громади отримали більше орієнтирів, в якому напрямку планувати свою діяльність, оскільки рік завершується, наступний рік буде продовжуватись з формуванням нових цілей і пріоритетів. Тому найважливіше сьогодні – це зрозуміти і розставити чіткі акценти для того, щоб сформувати загальну позицію роботи органів місцевого самоврядування на Прикарпатті. Права людини – ця тема набула ще більшої актуальності у період збройної агресії Росії проти України. Забезпечення прав людини в умовах війни є надзвичайно складною задачею, яка потребує комплексного підходу та співпраці всіх зацікавлених сторін. У таких умовах люди знаходяться під впливом насильства, дискримінації, тортур та інших форм порушення. Дуже важливо, що права людини мають стати загальноохопним по всіх сферах діяльності в органах місцевого самоврядування, незважаючи на ті ризики, які сьогодні є. Тому впевнено можна говорити, що ця панель сформує роботу щодо стратегічного бачення як територіальних громад, стратегічного бачення загалом регіону, і ця позиція буде зрозуміла всім. За словами Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця, кількість цивільних українців, які знаходяться у полоні Росії, налічує на сьогодні понад 25 тисяч осіб. Це приблизно верифікована цифра, яка відображає кількість виключно цивільних, яких росіяни тримають в полоні. Ця їх вина була в тому, що вони залишились на тимчасово окупованій території. Хтось прямо, хтось не прямо, але робили все, щоб держава Україна там була присутня. А хтось займався виключно своїми професійними обов'язками, і це поставило їм вину як три керівника об'єднаних територіальних громад. Майже 70 мільйонів гривень на допомогу ЗСУ. Такими цифрами на засіданні АМУ поділився надвірнянський міський голова. Зіновій Андрійович зазначив, найважливіше завдання на сьогодні для громади – це підтримка українських захисників, які на фронті, реабілітація та лікування поранених, допомога родинам загиблих воїнів. Також важливо почути кожного жителя громади, який стикається з різними побутовими випробуваннями. Наша громада за півтора року війни перерахувала Збройним силам України більше 68 мільйонів гривень. Це офіційних бюджетних коштів, платників податків, які направлені на різні потреби Збройних сил України. Більше того, наша громада більше 10 мільйонів перерахувала на соціальні гарантії виплати родинам військовослужбовцям, особливо військовослужбовцям, які поранені. Тобто соціальні виплати, які потрібні для того, щоб хлопці могли якнайскоріше стати на ноги, реабілітувавшись у нашій громаді. Наша громада одна з перших в Західному районі відкрила реабілітаційне потужне відділення європейського зразка, де були виділені кошти виключно платників податків нашої громади. Це кожного дня десятки військовослужбовців, які після оперативного втручання в нашій громаді під час лікування в центральній районній лікарні проходять процес реабілітації в реабілітаційному відділенні. Наша громада перераховує кожного місяця одноденні заробітки всіх бажаючих на реальні потреби хлопців, які вирішили прийняти і підписати контракт для захисту вітчизни. Наша громада одна з перших, які
максимально комунікує не тільки з хлопцями з нашої громади, а перераховує кошти на військові потреби різних військових частин з різних куточків України, які не тільки проходять реєстрацію в нашій громаді, а ті, які звертаються до нас, до мегаактивної громади, адже ми нікому не відмовляємо. Ну і саме головне, за всі місяці війни наша громада перерахувала станом на 1 червня, закупила, придбала, передала більше 350 автомобілів для потреб Збройних сил України. У майбутньому на Україну чекає багато викликів, які сьогодні ще до кінця не напрацьовані, каже депутатка Верховної Ради України Оксана Савчук. Народна обраниця вважає, що саме територіальні громади мають можливість для створення регіональних стратегій, що запрацюють у майбутньому. Старіння нації – ще одна важлива тема, яку обговорювали на панелі засідання АМУ. Стикаються голови у своїх громадах з масовим виїздом жителів за кордон. Особливо це стосується молоді до 18 років. За словами сільського голови Пасічнянської громади Андрія Гунди, зменшується кількість працездатного населення. Наші територіальні громади, наприклад, і нам приємно приходити їх вітати там 100-річчям, 103 роки, 110, 107 у нас є жити громади, це приємно, але ті об'єктивні чинники, що приводять до старіння нації, це, на жаль, масовий виїзд людей за кордон, як законними, так і незаконними способами. По сільській, нашій територіальній сільській громаді, я це дуже відчуваю, не знаю, як голови відчувають по міських територіальних громадах, але ми в селі, хоч нас 20 тисяч було, зараз десь 17 тисяч, нашу територіальну громаду налічую, 3 тисячі, за період війни 3 тисячі людей просто або виїхали, або переїхали на інше місце перебування. І ми спостерігаємо таку тенденцію, що останній рік, що всі діти, яким виповнюється 17 років і 9 місяців, вони щезають в напрямку румунського або польського кордону. Тобто, користуючись можливістю, щоб виїхати за кордон. Чому це відбувається? Відбувається тому, що немає впевненості в завтрашньому дні, і велика є, хоч ми інформаційно доносимо, що мобілізують тільки з 25 років, що, але батьки відправляють своїх дітей до 18 років, це масово, у нас в територіальній громаді, за кордон. Це як об'єктивний, ну, ці люди виїхали за кордон, і коли вони повернуться, швидше всього після війни. Інший випадок – це колосальна кількість людей, і ми ж не будемо приховувати, і з нашої територіальної громади, і інших, незаконним способом перетинають румунський кордон пішим способом там через гори. Це все призводить до того, що працездатного населення кількість зменшується, і об'єктивно про це важко говорити, але наша територіальна громада в минулий рік втратила протягом війни 28 бійців і ще 8 зниклих безвісти. Це працездатне населення, яке так само впливає на оту статистику старіння нації, тобто кращі цвіт нації, кращі представники кожної з громад пішли захищати нашу територіальну цінність. І відсоток загиблих великий, і це призводить так само до старіння нації. Ми реально можемо говорити, що у російсько-українській війні загинуло 3% людей, які пішли служити. На ці 3% зразу збільшилося старіння нації. На дорогах Прикарпаття в автопригодах одна людина загинула, ще четверо травмовані. Поліція встановлює обставини. ДТП трапилося у Коломийській та Галицькій територіальних громадах. Поліція Івано-Франківщини вкотре закликає водіїв бути пильними на дорозі, неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, швидкісного режиму, дистанції, а також правил маневрування. 12 серпня близько 13 години на лінію 102 надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в селі Лісна Слобідка. На місці події правоохоронці встановили, що 32-річна місцева мешканка, керуючи автомобілем «Дація», під час маневру обгону не обрала безпечний інтервал, в результаті чого допустила бокове зіткнення із транспортним засобом марки «ДАВ». Останнім керував мешканець Волинської області 2003 року народження. Він рухався в попутному напрямку. У результаті ДТП водійку «Дація» та пасажирку 2012 року народження доставлено до лікарні. Жінку перевірено на стан сп'яніння, вона за кермом була твереза. За цим фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України.
Наступна автопригода трапилась цього ж дня близько 23 години 45 хвилин у селі Бринь, що в Галицькій територіальній громаді. Відомо, що водій 1989 року народження, місцевий мешканець, керуючи автомобілем марки Peugeot Expert, на завкругленій ділянці дороги не впорався з керуванням та виїхав за межі проїзної частини. Опісля допустив перекидання транспортного засобу у кювет. Як результат, керманич загинув на місці події, а двох пасажирів транспортного засобу доставлено до лікувального закладу. Відомості щодо цієї події внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, де це про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого. Слідчі в обох випадках вилучили з місця події транспортні засоби. У справах буде призначено ряд експертиз для встановлення усіх обставин дорожньо-транспортних пригод. У надвірні відбулося чергове засідання виконавчого комітету, де було розглянуто близько 40 питань порядку денного. Зокрема, йшлося про перевезення пасажирів на міських та приміських маршрутах, місця розташування реклами і інформаційних стендів, опікунство, позбавлення батьківських прав. Детальніше про це далі. У Надвірнянській міській раді відбулося чергове засідання виконавчого комітету. На засіданні розглянули питання перевізників. Зокрема, затвердили новий склад конкурсного комітету по визначенню автомобільних перевізників на маршрутах у межах громади. Йшла мова і про відкриття нових маршрутів, зокрема Надвірна Гвізд, Млини, Надвірна Лісна Велесниця, Надвірна Красна, Надвірна Мирне тощо. Загалом планують відкрити 13 нових маршрутів. Дана комісія складена до чинного законодавства 50%. Є громадськість, а саме 6 посадовців і 7 громадських організацій. У нас відбувся конкурс на робочий орган. На конкурсі протоколом надано Надвірнянській міській раді дозвіл на проведення самостійно конкурсів на перевезення на 2 роки. Ми на минулому виконкомі голосували конкурс на робочий орган. Що таке робочий орган? Це той орган, який буде проводити конкурс на перевезення. Ми відповідно до законодавства, так як вимагає законодавство, оголосили конкурс на робочий орган. Тобто ліцензована організація, яка може проводити. Ця ліцензована організація не з'явилася на конкурс, тому що вони на сьогоднішній день там призупинили свою діяльність, тому що людей немає. І відповідно до конкурсу є протокол комісії конкурсу, що виконком Надвірнянської міської ради буде проводити конкурс на перевезення. Ми сьогодні приймаємо рішення, визначаємо цих перелік маршрутів, і десь вересні-жовтні ми будемо проводити на 14 маршрутів. Ті, що вже завершились, плюс ті, що восени. А вже пізніше, там, коли закінчиться термін дії на завизів весною 2026-го, ми будемо проводити. Члени виконавчого комітету присвоїли жительці села Гвізд Марії Семенишин почесне звання мати героїні, оскільки жінка народила та виховала 5 дітей. Порушення клопотання щодо присвоєння почесного звання України мати героїні жительці села Гвіз Семенишин Марії Васильівні. Серед питань порядку денного виконавчого комітету – надання дозволу на реєстрацію новонародженої дитини, позбавлення батьківських прав, дозвіл на участь батьків у спілкуванні та вихованні дитини. На засіданні було погоджено місця розміщення інформаційних стендів. Про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами на фасаді 34-5 на Майдані Шевченка в місті Надвірна є погодження від департаменту культурної спадщини. Члени виконавчого комітету розглянули місцевий план заходів на 2023-2024 роки з реалізації в Надвірнянській громаді національної стратегії із створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року. З ініціативи першої леді України Олени Зеленської «Безбар'єрів» прийнята національна стратегія зі створення безбар'єрного простору в Україні до 2030 року та затверджений план заходів з її реалізації на 2023-2024 роки. Документом передбачено створення безбар'єрного простору в Україні за 6 основними напрямками. В суспільстві збільшується, на жаль, збільшується кількість людей з обмеженими можливостями. В різних поколінь. Це і дітки, і знаєте хто. І суспільство потребує оцього безбар'єрного простору. Тому є пропозиція підтримати оцей проєкт рішення, розроблений управлінням архітектури, затвердити оцей план заходів і неухильно його виконувати. Я думаю, що тут враховані пропозиції всіх і наших структурних підрозділів, і те, що в нас зараз на порядку денному в суспільстві.
Також на засіданні розглянули презентацію здобутків відділу інвестицій та промисловості управління економіки Надвірнянської міської ради за 2022 рік. За 2022 рік відділом подано 55 проектних пропозицій і 12 з них отримали фінансування. Тематика проєктів за 2022 рік, звичайно ж, була переважно ВПО, 60%. Також ми працювали над оновленням просторів дитячих і для молоді, і невелика частина для підтримки медицини та освіти. Отже, ближче до проєктів, які ми реалізували за 2022 рік. Перший проєкт – це від ПРООНу, посилення підтримки стійкості громад в регіонах України. Ми отримали для ЦНАПу і для лікарні обладнання приблизно на 1,5 мільйона гривень. Планами на наступний, на цей рік, є залучення більше бюджетних коштів, налагодження міжнародної співпраці та пошук закордонних інвесторів, які би могли нам посприяти. Ми з радістю сприймаємо будь-які пропозиції старостів. З радістю готові розглянути будь-які їхні пропозиції, але для цього потрібно, щоб хоча б якийсь мінімально, щоб за щось зачепитися. Ніхто не ховається від старості, будемо співпрацювати не тільки за те, щоб було тим більше проєктів, тим краще. Ну, ще раз хочу звернути увагу на специфіку 22-го року і комітету, що там було. Відповідно, зараз трохи ситуація міняється, зараз не це, а в 22-му році це було, скажімо так, відділ 50% своєї роботи, а деколи 80% роботи займався пошуком військової амуніції, сортуванням і відправленням для військових. І те, що виробимо стільки проєктів паралельно, на 5 мільйонів залучено коштів в військовий час, коли війна тільки почалася, ви пам'ятаєте, що відбувалося, це взагалі вважає дуже-дуже. Загалом на засіданні виконавчого комітету Надвірнянської міської ради було розглянуто близько 40 питань. З початку 2023 року в Україні нараховано 675 загиблих, серед них діти. Тільки за вихідні нещасних випадків на водоймах в Україні сталося 28. Про трагічні наслідки та застереження щодо небезпеки розповідають рятувальники Надвірнянського районного відділу головного управління ДСНС у Івано-Франківській області. Незнайомі водоймища, озера та штучні ставки дедалі частіше обирають люди для відпочинку. Однак це несе небезпеку для них самих. З початку 2023 року в Україні вже нараховано 675 загиблих, серед яких діти. Тільки за вихідні нещасних випадків в країні сталося 28. Про трагічні наслідки та застереження щодо небезпеки говорить Василь Гоголь, головний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Надвірнянського РВГУ ДСНС у Івано-Франківській області. Понад 28 людей. Жахлива статистика. Щодо статистики України, від початку 2023 року на водоймах України загинули понад 675 людей. Серед них 67 дітей. Цифри говорять самі за себе. Статистика дуже жахлива, тому що людське життя, недбалість, порушення правил безпеки призводить до жахливих наслідків. Із закликом про небезпеку під час купання звертаються рятувальники Надвірнянщини. Особливо акцентують увагу на трагічних ситуаціях, що спричинені в стані алкогольного сп'яніння. Рятувальники Надвірнянщини звертаються до жителів нашого краю, до гостей, дбати про свою безпеку, не ігнорувати правила безпеки, не залишати дітей наодинці, не входити в водойми в стані алкогольного сп'яніння. Якщо це водойми не облаштовані, в них ніякому разі не можна купатися, відпочивати біля них. Це є дуже небезпечно. Щодо статистики в Івано-Франківській області. На території Івано-Франківської області від початку року загинуло понад 30 людей. Статистика у Надвірнянському районі. Від початку року загинуло двоє людей. Щодо ситуації в минулому році – 5 людей. Цифри жахають, тому що лічені хвилини порушення правил поведінки біля водойм можуть коштувати життя, точніше людське життя. Тому рятувальники Надвірнянщини звертаються до вас з проханням не ігнорувати правила поведінки біля водних об'єктів, а також у разі надзвичайної ситуації на водних об'єктах зателефонувати негайно на службу порятунку 101, тому що лічені хвилини рятують життя. Працівники Надвірнянської служби надзвичайних ситуацій ознайомлюють мешканців краю щотижнево про обачне поводження на водних об'єктах. Привіт! Хочу вам нагадати правила безпеки на воді. От ви відпочиваєте на водних об'єктах, біля водойми, в ніякому разі не можна заходити в водойму поодинці, так? Так.
Чому? Як ви думаєте? Ну, бо можна втонути і за те, що може бути глибока глибина, різко можна впасти. Звичайно, мова йдеться. Тому що перед тим, як заходити в воду, ми не можемо знати, яка водойма. Тобто, якщо ми ні разу не купалися, тобто ми не знаємо, яка водойма, і ми можемо себе пошкодити. Тому є всякі квитяжі, і в таких водоймах дуже небезпечно купатися, так? Як звати? Рома. А тебе? Володя. Володя. Ми вам дамо таку інформацію, ви відпочиваєте і за той час ви ознайомитеся, якщо, наприклад, сталася біда, тобто трагедія на воді, і людині треба надати допомогу. Що потрібно робити? Домовились? Ми вам дамо таку інформацію, ви почитаєте для себе і запам'ятаєте. То майте. Це вам. Дякую. Все, до побачення. До побачення. Час вчитися. За декілька тижнів школярі та студенти сідають за навчальні парти. Підготовка до такого процесу потребує немалих витрат. Команда ТРК «Надвірна» вирішила дізнатися у мешканців Надвірнянської громади, скільки коштів потрібно, щоб зібрати дітей до школи чи університету. Деталі далі. Попри події в країні, дедалі актуальнішою темою зараз стає підготовка до навчального процесу і закупівлі товарів для нього. Вкотре жителі громади поділилися своїми думками, дехто ж досвідом, скільки обходиться зібрати дитині рюкзак та забезпечити відповідним шкільним приладдям. Звичайно, щоб зібрати чи дитину, чи студента до школи, потрібні немалі кошти, особливо в перший час. Адже ми бачимо, що ціни досить зросли, це і на товари, такі як зошити, альбоми, звичайний одяг. Ну, напевно, найбільше це йде коштів на зошити, на предмети, які необхідні на уроки трудового навчання, на малювання, ну і на фізкультуру. Це спортивний одяг, взуття. Та не саме більше йде на взуття і на одяг. Верхній одяг. Особливо, коли діти підростаються, щороку потрібно все ж таки оновлювати гардероб. Так як в мене є студентка, то на студентку обходиться це ще дорожче. Адже потрібно оплачувати житло, комунальні послуги, ну і найбільше, напевно, іде коштів на харчування. Адже дитині щось і сама готує на вихідних, потрібно передати. Ну і, звичайно, все одно потрібно й дати дитині кошти на те, щоб вона мала там поточні витрати на проживання, щось докупити собі. Зошити зараз ми вже придбали десь на суму десь біля 2,5 тисяч. А з одягом будемо зараз тільки починати, але ми так прикидували вчора, що десь так треба буде по 5 тисяч на кожну. Ну, це з рахуванням того, що в них якийсь одяг там ще є, що ні, це. Ну так, ну, якщо так грубо брати, то 10 тисяч на одну дитину зараз потрібно, напевно, щоб зібрати до школи. Ну, там, портфелі ми не купляємо, бо в нас є дорічні, але якщо б прийшлося купляти портфель, це 1000-1500. Ну, тобто плюс-мінус 10 тисяч на одну дитину, я думаю, що. Коби ж і стало, скажімо. Напевно, 1500. Це найбільше витрачається на одяг. Бо в школі нічого там, найбільше на одяг. 1500, не менше. Якщо там ще старша дитина університету, там взагалі ще більше. У мене якби дітей вже немає, а внуки є, ну дуже багато треба. І для двох внуків дуже багато треба грошей. І наші діти зараз усі мусять роз'їжджатися і заробляти за границею гроші, щоб дитину зібрати, бо дуже все дорого. Ну мені здається, найбільше на їду витрачається. Найбільше. А зараз особливо закрутки йдуть і дуже багато треба грошей. В районі 10 зошитів і 2 альбоми коштують 500 гривень. Дуже дорого. А одяг є з минулого року, канцтоварів не лишається з минулого року, бо вони використовуються. Одяг дуже дорого, куртки, дитину за літо виростає, взуття, будь-що, ну дуже дорого. Я думаю, що на одну дитину десь іде до 10 тисяч гривень. Якщо немає фінансування книжок, так як в минулому році в нас війна, в зв'язку з війною нам не було фінансування книжок, то роздрукувати книжки, купляти книжки, книжок не було, так як цей приходили друкувати, то так же само це є додаткові витрати. В школі переважно не збирають, вже не можу сказати, що на щось збирають, але починаючи з 1 вересня, ти маєш ще плюс до того додаткові витрати. Книжки, якісь зошити, або пишуть початкові класи в зошитах, пишуть спеціальних, не можна писати ні в лінійку, ні в цей, там вони вже пізніше переходять на цей. То ще плюс додаткові витрати, ну може там на 2 тисячі може вийти, все залежить від вчителя. О Боже!
Я рахую 10 тисяч, навіть замало. Замало. Замало, це треба 15 тисяч, 20 тисяч. Це замало. Це тільки кросовки 4 тисячі. Я рахую відітися від кросовок, це найбільше воно розтрачується більше. Це є найбільше. Канцтовари не так. Та все дорого, все дорого. І проїзд дорого, і обув дорога, і для дітей тепер все дорого. Навіть той зошит. Хіба ми дивимося, де акція, де купити зошити ще. Найщоденник 70 чи 80 гривень. Один щоденник, що колись коштувало копійки. Як бачимо, у більшості опитаних середній цінник питання починається від 10 тисяч гривень і рухається вище, залежно від місця навчання. А щодо речей, на які найбільше прийдеться витратитися, трохи переважає одяг, за яким йде харчування, а потім канцтовари. Таким цікавим на події був тиждень, що минув. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна», як завжди, продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та всяких гараздів. Бережіть себе та своїх рідних. We'll be right back.